Так, друзяки, всім привіт. Будемо запускати другу партію в той новий сарай. Це на другий день після того, як ми запустили першу партію. Друга партія у нас ось тут. Ось. Тут у мене один з грижей, вилізла грижа. Печи. Ну десь, коротше, зараз будемо дивитися. Їх треба запустити у новий сарай. Двері вже закриваю, бо холодно. Там відкриті, бо там пліта. Зараз все покажу. Тут без происшествий. Пліти сухенькі, чистенькі. Їдять. Це ми управились з утра. Куди ти заліз ногами? Без ног. Коротше, отак. Йдемо далі. Це нам один дідусь привіз гарбузи, щоб ми давали поросятам. Кашники. Ну так, підрубою даю свиноматкам. На откормі не даю, де щеля не даю, бо ще попровалюється туди. Тут все по той же технології. Ліфт. Пліту положили на дві трубки. Кстати, приловчився, пліта елементарно піднімається. Там на дверях ставлю такий маленький пеньочок, ломиком піднімаю. Віка трубу поставила і все, я вже тут вручну піднімаю, вона вже легка, вже пів пліти. І отак от, опа, і все. І от люк відкритий, ми вимили, і тут в мене друга пліта, оця чуть-чуть ходила, підложив. Ось на другий день, після того, як перевели першу партію, ви вже бачили відео. Другий день, драк ніяких нема, вух покусаних з учора тільки, нових свіжих нема, ось покусане вухо. Хто бився? Воду он, нажимають, п'ють, хто хоче. Там капає вже трошки менше. Повісив дві лампи і виходить, а там де дві лампи висять, стіни теплі і дві пліти від стіни. Теж реально теплі, ну прям ощутимо теплі. Ну, бачите, оце верещать, кричать після отйома от свиноматки. Води за сутки, бачите, скільки уменшилось? Сантиметрів 5-6. Ну, коротше, отак. Ну, вони ще погано їдять, це ж у них стрес. І тут аж так само. Приварене корито, ось бачите, арматурина там тежка, зварено на угол. Тут так само тежка зварена сюди. І он в стінку забурив арматуру одну, другу, третю обварив. Корито просто намертво. Вода все так само. Вода все так само. Я думаю, а чого тут мокре п'ятно таке? От чого воно? А, от тут, мабуть, підтікає. Може, із-за цього. Що тут підтікає, може, із-за цього. А, мабуть, да, он туди текло. Зараз треба зажати хорошо ключиком. Все так само. Бачите, я пластини сам робив. Вона чуть шире, я... В одній стороні бік обрізав, отак, і тут так само бік, і нормально. Бачите, вона сама опускається. Все, вода є, це є. Ну, треба зажати, хорошо, що побачив. І все, зараз ми все вимили оттуда, ось у відро. Отакий там мусор. Пінопласт, утеплитель, саморези, гаечки, болтики, отаке все. Ставимо пліту назад і починаємо запускати
другу партію. І да, я зайшов на следующий день, ну то есть сьогодні утром після запуска, дуже тянуть витяжки. Що я зробив? Тут витяжку оставив як є, а тут дві витяжки поки заглушив. Ось одну і там другу, бо я навіть сам тут знаходжусь, знаходиться невозможно, якщо двері відкриті, просквозить може, тим більше холодно. Коротше, закрив дві витяжки, їм буде тут просто Ташкент, ті здоровенькі. Ну, їх менше я хочу, ну, зараз потім все розкажу. Коротше, запускаємо, давайте запускаємо, а потім вже розкажу про дальніші мої плани. І також хочу показати, як там внутрі. Бо я той раз не заліз вовнутрі і вам не показав. А це зараз покажу. Якраз видно, я думаю, буде нормально. Ось. Так, як пліти лежать по 3 метри. Висота пліти 12 сантиметрів ось тут. Толщина пліти 12 сантиметрів, длина 3, ширина 50. Вес 200 кілограм в одній пліті. Ось, бачите, як в мене зроблено? Це другий відсек, друге відділення. В другому відділенні йдуть у нас отут, ось де нижня точка, ось труби виходять. От бачите, вони заглушені з тої сторони. І з цієї сторони не видно теж труби, бачите? Ось, ну, видно, погано бачу. Це пройоми, оці дирки, щоб між собою був якийсь перелів. Вон там, де поросята. Те відділення. Вон, бачите, те відділення. Там вище, там 1,50 м висота. А тут у нас 1,20-1,25 м, а там ще менше. Раз, зараз навіть по рядам почитам, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 1,20 м, а тут 1,30 м по центру. Ось тут 1,30 м, а там взагалі 1,15 м. Ну всього перепад від початку до кінця 45 сантиметрів. Все, стіни так обработані, бетон залитий на пленку. Вимили, грязі нема, піска нема, нічого нема. Будемо запускати. І тут, де посадочне місце для пліти, я теж все вибив, бо тут же розтвор падав. Вибив, очистив, щоб завжди в мене було там чисто. Ну, не обов'язково пліту піднімати, це я так, що кажу, що пліту піднімати. Пліту піднімати, це вже, знаєте, як пройде года два, то як уже викачувати будуть разів два-три, і потім, щоб там яка може муляка осіла, ще щось, підняти пару пліт, лопатами почистити, ну, то є таке, як вже дуже здорові осадки будуть, залізти пару чоловік там, допустим, почистити, чи шкребком, чи яке, що там, в тачку, чи 10 тачок такого дуже густого вибрати. Вон, бачите, хто хоче, залазе в кормушку і їсть. Лазить в кормушку, вони будуть не неділі дві, може півтори, ну днів 10, потім виростуть, уже не будуть туди залазити, а тільки пригати передніми ногами. Хтось скаже, та вони ж пригають і корм вимазують, вимазують, ну з'їдають усе. Проходить дві неділі і все нормально. Не треба нічого родити. Це вже я так і на тих щілях робив, здорова кормушка насипав, вон бачите, маленька, раз, уже там. То саме, а ці здорові, що більше, ті просто наполовину перевалюються туди і їдять. Вон, водички захотіло, підійшло, попило. То є все нормально, висота поїлки отлична для поросят після отйома. Ну а ця клітка у мене буде потім чуть позже, тому що ще свиноматки повинні опороситися. Після опороса потім їх відкормлять поросят місяць, подержимо, може для отйома, а може зразу сюди, подивимося. Коротше, ще вспіємо. Місяця два, я думаю, і затаримо цю клітку. Так, поїхали по тих поросят, бо я все базікаю, а діла нема.
Обратіть внимание, вони тільки що ми подивилися по записам, наскільки вони старші, на півтора місяця. Тобто через півтора місяця ті будуть отакі точно. Ну, важкенькі. Я, якщо чесно, думав, що вони легше трошки, важкенькі. Довго я, звісно, тягнув з сараєм і прийшлося попотягатися з ними. Бачите, ці привикші до поїлок і п'ють уже свободно і їдять. Їм показує висота, що їм треба вище ставити поїлку, це дуже низько. Їм треба чуть-чуть вище підняти, бо отак.
Ну вони, он, видно, що вухо покусане в одного, в другого. Видно, що б'ються, ну незначительно. Не так, як ми запускали малих і як билися малі. А ці, видать, через клітку перенюхувались і більш такі спокійні. Ось оцей з грижі, бачите? Кабанчик один з грижею. Що ми вирішили? Нічого не вирішили, хай росте максимум, скільки ростиме. Бо в мене було таке, це ще з самих перших разів, я ще канал не знімав. У мене був з грижею, так висіло, як пів відра. І здоровий виріс, і нормально зарізали, тобто проблем не було. Ну а тут будемо дивитися по состоянню, якщо вже почнеться щось там серйозне, то тоді уберемо його. На котлети. На котлети перекрутимо. На фарш. Вон, бачите, як ниряють, вже їдять. Оце ж ці так само будуть через місяць-півтора так само вже не залазитимуть, а будуть просто вон, передні ноги засовують і їдять. Ну це ж вже такі більш після отйома яму пройшли. В них і поносів тут не було, тут пару штук тільки був поносів. Ну а в тих не знаю, будемо наблюдати того, що поки місць неізвісно. Вони ще й не їдять. І оцих як запустили, то ті вже трошки успокоїлись і зараз відключуються, що їх забрали від мамок. І то навіть може трошки вище їм треба поїлку. Ну хай, бо тут де є менше, хай. А взагалі треба ось отак їм, на таку висоту. Ну хай, ось менший, допустимо, щоб він доставав. Хай буде. Взагалі поїлка удобна. Підняв і дуже удобна. Вони оці в мене не шугані. І ці не шугані. Це просто, що я їх поносив, воно з клітки забирав, їх піднімав, вони злякалися. І тут, а так не шугані взагалі. Заходиш, і ті теж маленькі, що мене удивило, що не шугані. Заходиш, не бояться, а наоборот лізуть. Да, ось якраз маленьке підійшло з грижею. Їсть якраз йому нормально. Ну, п'є воду, якраз йому нормально. Ну отак, ось і все. Тепер тільки насипати і воду раз. Ну я дивлюся, що раз, наверное, в неділю, в днів 10 будемо набирати воду. Поки як виростуть, то чаще. А ті клубком набиваються. Треба, наверное, лампу сюди далі перенести, щоб вони не в кучу набивали, щоб не вилазили грижі, бо ще на когось надавлять сильно, може грижа вилізти, може лампу сюди одну перенесу, повісю. Ну коротше, то подивлюся до вечора, зараз прийму рішення. Ну ось, друзі, запустили ми, виходить, тут у нас 13 і там 36, да, як ми считали? 36 плюс 13, 36, 46, 47, 48, 49 штук, а було 50, ну там один у нас пропав, біля свиноматки придавила, уже здоровенько. Ну ось отак, поросята всі свої, це от барашки, а ті от волосинки, от тюльпанші і от безім'яної. Я як хочу, ці трошки піднімуться, десь через місяць, може півтора, ну як отакі будуть, перекину штук 5, а може навіть і 8 сюди. Щоб тут було штук 24, отак десь перекину і тих розгрузив. Ну а третю клітку будемо вже заселяти позже, щоб у них був уже і так виходить ці, ті на півтора місяця менші, а тих запущу будуть місяця на два менші. От усіх. Тобто нормально, якраз поетапно. О, де як п'ють. Їм тепер тут роздолля. Да, чуть вище можемо піднімати, ну хай поки так побуде, привикнуть, освояться, а тоді вже будемо піднімати. Взагалі треба не затягувати, зразу підсобирувати на одну клітку і запускати, ось як я вчора, легенько, не сильно їх там кілограм по 10, по 12 позапускав, ну а ці, звісно, попотягати треба. 2,5 місяця, вес дуже шикарний. Отак. Не знаю, я планую штук по 25 в кожній клітці, щоб було, щоб 25 тут, а 25 там і 25 там. Ну не знаю, може і буде тіснувато, ну у нас то зима на носі, наоборот, буде тепліше, краще, що вікна буду чуть-чуть приоткривати,
Ну, а зараз воно тут більше вже нагріється. І ці ж появилися тут. Ну, лампи, мабуть, оттуда уберу, сюди чуть-чуть перенесу. Далі, бо дуже тісняться. Да, так і зроблю, щоб вони там не этот. О, все. Ну, це ж уже старше, уже, звісно, веселіше. Уже хтось в корито навалив, чи з переляку, чи... Вечером ще потім насиплю. Уже ходять в туалет. Ну, бачиш, ось де їхнє місто ходить в туалет. Біля цієї клітки. Ось. Ну, затопчуть, затопчуть. Бачите, вони зразу понад стінами починають валити. І от представте, якщо б тут щільовий пол був тільки серединка, а стіни не було. Потім треба було загрібати лопати. Нічого воно там з ровної стіни, якщо залито бетоном, а в кінці щільовий пол, воно не буде сходити. Вони не ставкують його. Треба чистити тяпками. Ну, барашки не такі високі на ногах, да? Такі якісь, видно, що темп просто буде в них просто шикарний. Ну, а ті на ногах не такі високі, але такі більш збитіші, а ці такі більш високі і длинні. Ну, подивимося, яких оставимо, і, я думаю, може і на годик десяток оставимо, щоб для 10 штук клеточку оставити, хай і 12 місяців ростуть, будемо дивитися. Воно ж просто не буде тепер мене винуждати вирізати, бо треба когось убирати на м'ясо, а буде об'єм, і вже можна когось оставляти, міняти. І будемо старатися. Клітку одну, допустимо, убрали на м'ясо, її зразу маленькими запустили. Поки другу, третю убрали, ці вже піднялися. І отак міняти, щоб постійно було що різати. Ну, от, а підростуть іще оці, просто будуть потім на полу стояти, а туди головами їсти. Ну, нормально так. І так же спрашували, чого ти не ставиш бункерні кормушки? Я вам скажу, бункерні кормушки йдуть потєрі. Як ти не крути, як ти не верти, потєрі йдуть. А якщо ще бункер стоїть на щілях, воно вигрібає і воно зразу провалюється. І кажеться, та нема потєр, все хорошо, чистенько. А потім лізеш туди качати, а там отакий корж корма лежить. Я просто це якби знаю, поэтому... Ну, я знаю, що з бункера по-любому йде потеря, по-любому. А тут у мене потері немає. Я насипаю, ну так, половина, пів корита десь, повне не треба й валити. І воно видно, що воно з нього не вишкрибають, не йде нічого. Я зразу це все замічаю. Я знаю, скільки насипати, щоб не висипали, навіть там, де в мене тюлені в здоровому. Знаю, скільки насипиш, що почнуть висипати. Тому і за цього мені проще подивився, ага, поїли. Там доїдають, добавив, подивився, буває такий день, що ще до завтра хватить. Я не насипаю, виїли все, потім насипаю. Мені так проще. І треба ж і ходити сюди, дивитися, слідити за ними, що і як, а не так просто, що і закрив та й все, прийшов через 2 місяці. Ні. Все одно навідуюся, дивлюся, що як, куди. Ну от, уже більше так осваюється. Болі осваюються вже. Так, що вони здорові. А там, мабуть, вони будуть віддихати. Я так думаю, тут в туалет ходить. Да, більш здорові вже такі. Будемо продавати свинок на плем'я. Туди після Нового року. Ну, я потім скажу, кому треба буде. Ось оцей з вухом. Я, кстати, вухо провіряв. Вухо повністю сухе. Ну як сухе, все вже зажило, ну просто в нього трошки воно покорьожене, а так вухо зажило. І ще такий вопрос, зачем ми їх всіх намічаємо, якщо ми сюди перевозимо? Того, що я їх, допустимо, грузю в тілешку, у свою тілегу, привозимо сюди, прокалюємо їх всіх від глиста і вірміктін. Там іде один кубик на 33 кілограма живого веса. Я прокалюю всіх і запускаю. Тих я теж маленьких, 57-ма, зразу проколов. Хтось скаже, воно тормозить трос, воно там те, нельзя так. Я роблю так. Ну а чи рос тормозить, ви і самі бачите. Я роблю так, мені так проще. А потім ці, оті підростуть трошки, ну а такі будуть. І ще побігаємо за кожним проколом.
Ну, а потім може в корм додати, а може будемо так ковувати. Ну, видно буде. Просто я зразу запускаю і проковую. Так мені проще і краще. Ось, вухастик. Вушко зажило. Ну, а по грижі будемо наблюдати. Вон висить грижака, ну, такого там прям страшного, нічого нема. Вона не... Там багато думають, розірветься грижа. Не розірветься. Хай, будемо дивитися, хай трошки ще набирає. Він росте, їсть хорошо. Ну це ж він може просто в корито нирять і грижу зацеплять, так? Да? Ну, побачимо. Панька ця то операції робить, вшивати, ніхто цим займатися не буде. Ні, уберемо та й все. Коротше, отак, друзі. Он з грижею і б'ється, бачите? Ти з грижею, куди ти б'єшся? І так єлі ходиш з тої грижі. Ще лізе розбиратися. А ці на барашку похожі, так? Да? От похожі на барашку. Висота, глянь, яке, яке то, як високе яке, пів метра ноги тільки. Да, вони там можуть задавити когось і не вилізе, да. Надо розгружати лампи обов'язково. Ладно, зараз подробимо сою, а потім цим займемося. Бо то буде дуже, так. Да. Зараз я сюди її уберу, а тут, типу, як на середину, і вони розгрузяться. Бо ще когось придавлять і не вилізе там. Ага. О. Б'ються. Так що, друзі, що? Запустили дві клеточки. Ну, а тепер будемо наблюдати, як цей сарай покаже себе в дальнейшому. Яму качати отут, по моїм подсчетам, в следующому году, в кінці літа. Да, в следующому году, в кінці літа. Об'єму тут вистачає виростить 100 штук і потім тільки качати. І опять же 100 штук, а їх тут тільки 75 буде, це їх треба всіх убрати і опять запустити 25, підняти, а тоді аж тільки качати. Тобто качати не скоро, на следующий год аж. Тут ванна навозна на 50 кубів, поэтому отак. Так що всім спасибо за внимание. Підемо дробити сою і перевісимо лампу, щоб там так не давилися в одну кучу. Пока!